как вам сказать, добрые отношения к людям. Я очень любила людей. У мене було, як вам сказати, гарне ставлення до людей. Я дуже любила людей і дуже любила працювати. Я дуже багато працювала. Чесно кажучи, у мене день був розписаний на дві половини. Перша половина – це була робота, а друга – це був дім та сім'я. Я дуже любила родину. Саме з родиною та колишніми колегами з краєзнавчого музею сьогодні Віра Чернявська зустрічає свій 100-й день народження. Їй сповнилось 100 років, це велике досягнення. Їй виповнилось 100 років, це велике досягнення. Вона піклується про нас, вона нас дуже сильно любить. І ми її дуже сильно любимо. І вітаємо. Чому навчила? Труду навчила. Уважати рідних і близьких. Заботитися. Заботитися, правильно. Да. Що ще? Спасибо. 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 Все добре. Спасибо. Да? Віра Чернявська під час Другої світової війни служила медсестрою у шпиталі. Потім почала працювати у будинках культури та миколаївських музеях. Наш музей спочатку був третьої категорії. Благодаря Вірі Павловні. Наш музей спочатку був третьої категорії завдяки Вірі Павловні. Вона добилася розширення штатів, покращилась наша робота науково-просвітницька, поповнились фонди. В результаті музей став другої категорії. Окрім того, було створено під її керівництвом об'єднання 5 філіалів на чолі з головним музеєм краєзнавчим. Віра Чернявська – одна із 8 жителів Миколаєва, яким виповнилось 100 років. Департамент праці соціального захисту населення щомісячно буде перераховувати на банківську установу жителям, яким виповнилось 100 і більше років, 500 гривень з міського бюджету. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.